Планета кіно. Це щось. Огортає землю. Спраглі крові потвори жадають панувати світом. І здається, що непозбувна бентега охопила всіх. Давайте РПГ тут заховаємо, бо скалі тут не шукатимуть. А місцеві? А діти? А тварини? На щастя, є козаки, яким на це... начхати. Три аматора уничтожили элитное российское подразделение. Я лично вырву их сердца и съем их. Уничтожить! Разложить на молекулы! Будем мочить в сортирах. Заткни пельку, покидюк. Прийшов час їх згадати незлим епічним фільмом. Як то живий? А це хто такий? Капелан. Ви дуже вчасно. Никто не должен уйти. От меня никто не уйдет. Це повне свинство так людей лякати. Незнайомий номер. Це президент! За завершення проекту «Новоросія». «Наші котики» з 30 січня у кіно.